12 січня у Смілі знову говорили про булінг. Тренінги для соціальних педагогів та практичних психологів на запит освітян організували і провели фахівці міського центру для сім'ї, дітей та молоді. Його учасники отримали змогу обмінятися досвідом та напрацювати корисні кейси для роботи. За запитом відділу освіти ми говоримо про тему булінгу, про раннє виявлення випадків булінгу, профілактику і що вже робити, алгоритм розробляємо, що нам робити всі спільно в місті, кожній структурі, коли є такий випадок у місті. І як його вирішити у найкращих інтересах кожної дитини, яка в цьому задіяна, тому що булінг – це три сторони. Це кривдник є, це є жертва, є спостерігачі, які над цим всім спостерігають і роблять певні висновки. Вони також отримують свою певну травматизацію. Тому ми сьогодні спільно зібралися, спільно зараз напрацьовуємо методи, форми роботи, як запобігти цьому явищу. Наші такі зустрічі є регулярними, ми майже кожного місяця на базі кожної школи за запитом саме школи виїжджаємо, проводимо тренінги з учителями, ми за їх запитом проводимо потім роботу, вони проводять певне анкетування з дітьми в класі, ми проводимо потім профілактичну роботу із дітьми. Тому що тільки спільна співпраця освіти нас і дає результат для того, щоб убезпечити потрапляння дітей у ситуації булінгу. Крім булінгу, такі ще явища є, як, наприклад, попередження насильства, да, що у сім'ях, у соціальному оточенню дітей, у школі. Да, це такі акції всеукраїнські, які нас залучають 16 днів проти насильства. Це є і профілактична робота по збереженню здорового способу життя серед молоді, серед дітей. І підвищення навичок соціалізації – також важливі теми, які часто ми проводимо у школах. 12 січня до тренінгової роботи долучилися практичні психологи, соціальні педагоги усіх 12 шкіл міста. Подекуди знання про нові інтерактивні форми роботи для подальшої співпраці як з дітьми, так і з батьками виявили бажання здобути і заступники директорів. Спільно ми могли з вами діяти, спільно напрацювати ті, які є, щоб ми не боялися один до одного звертатися, щоб ми не боялися діяти в тих всіх випадках, що воно вийде десь за межі міста. А щоб наша саме мета була ота щаслива дитина в щасливій родині. Як воно б не звучало глобально, але ви оці бджілки-трудівниці, які в цьому напрямку вже багато років працюєте, може хто тільки прийшов, починає свій робочий такий лозунг під цією, але більшість із вас тут уже давно в цій професії, і оці бджілочки, чому саме бджілочки, да? Тому що вони, кожен з них робить свою, несе якусь свою місію, щоб отут з'явилося щось солодке, да? Щоб отут у нас всередині була щаслива дитина. Як можна доповнювати один одного у роботі, допомагати у вирішенні певних завдань на шляху до єдиної мети? І головне, як попередити насилля у будь-яких його проявах? Саме над цими питаннями активно працювали учасники тренінгу. Дійсно, питання булінгу, воно є актуальне сьогоднішній день, тому що питання насильства завжди було актуальне, просто йому останнім часом дали конкретне визначення, як розуміти, що воно таке, як воно таке, як з цим боротися. В кожній школі, дитячому садочку, та й навіть в університетах це питання піднімається, воно затверджено на законодавчому рівні і робиться робота як превентивного характеру, так уже як по виявленню тих чи інших ситуацій, які є. На сьогоднішній день це питання є актуальне, тому що дуже часто як самі батьки, так і діти, та й вчителі в тому числі не можуть визначити чіткого поняття, що таке булінг, а що таке конфлікт. І тому конкретно розуміти, знати, орієнтуватися можна позбутися дуже багато або дуже багато тих ситуацій, які на даний момент є, скажімо так, не дуже приємними. В алгоритм дій, який є, він доволі молодий, і тому такі заходи, як такі тренінги, семінари, вебінари, є дуже актуальними, тому що це конкретна робота, що потрібно робити, як потрібно робити. І дійсно, на таких заходах ми можемо і маємо можливість долучитися, поділитися своїм досвідом, перейняти досвід інших наших колег. І тим самим ми зможемо зробити нашу роботу більш ефективнішою. Ситуації трапляються різні. Сказати конкретно, що дійсно це є конфліктом чи булінгом, на перший погляд дуже складно, тому потрібно підходити до цієї проблеми
дуже конкретно, без поспіху і слухати всі сторони конфлікту. В нашій практиці якісь подібні випадки, як виходила з цієї ситуації? Звернення є, але коли ми починаємо підходити до цієї, до інших, до всіх проблем, до цих звернень з практичної точки зору, починаємо більш детальніше досліджувати, то зачасту це в основному конфлікти, які виникають в колективі, між дітьми. Їх вдається вирішити? Їх вдається вирішити на початковому етапі. Тому що це діти, це вони розвиваються, і взагалі конфлікт, що таке конфлікт? Це природні явища, при якому колектив росте, знаходить свій компроміс, точки зору, відстоюючи, це природні явища. А от булінг – це вже не природні, це вже патологія, яка виникає на базі чогось. І оце чогось нам потрібно дослідити і визначити. Під час тренінгу педагоги спільно з фахівцями із соціальної роботи, психологами визначили види булінгу, погодившись, що в будь-якому випадку це систематичне приниження, знущання і цькування жертви. З'ясували, у чому відмінність такого явища, як булінг, від звичайного конфлікту, та як вирішити питання булінгу на рівні закладу і до якого алгоритму дій вдатися, якщо цього зробити не вдалося. Під час тренінгу організатори застосували різні види як колективної роботи, так і групових її форм. Результат приголомшив. З'ясували, що основні причини булінгу криють переважно таки у незадоволених дитячих потребах. Учасники тренінгу отримали неоцінений досвід роботи, який відтепер зможуть використати під час роботи з учасниками освітнього процесу, та головне – попередити таке явище, як булінг, налагодити нормальну динаміку групи і уникнути патології її розвитку.